На одній із своїх картин рятувальник із Южноукраїнська Сергій Краснорєпов зобразив пожежу на нафтобазі у Миколаєві після удару російської армії. Говорить, відчував образу через те, що відбувається із рідним містом. Питаюсь зафіксувати дані моменти, якби для, може, для історії. Оставити слід для покоління майбутнього, що відбувалося у нас. В мірі, в країні. 54-річний Сергій Краснорєпов на Південноукраїнській атомній станції рятувальником працює понад 26 років. Говорить, малювати вчився самостійно. Це заспокоює та допомагає в роботі. Хобі таке у мене. Ну, з дитинства любила рисувати там, карандашами, там, кістками, красками звичайними. Даже є фотографії, там, де я ще маленький сижу, прямо видно, що трактор якийсь рисував. Я от тільки почав писати ці картини на час вторгнення. Взагалі не було ні настроєння, нічого. Я год цілий взагалі нічого не писав. Вот. Ну, не було ні настроєння, ні желання. Ну, а зараз якби немножко віддихаю чуть-чуть от це. І багато енергії, як би, інтересно. От. Буває, теж воно надоїдає. Олійними фарбами на стінах пожежної частини, де працює, чоловік намалював пожежників та атомну електростанцію. На роботу витратив понад 2 тижні. Такі малюнки колеги надихають, говорить Володимир Вітошинський, заступник начальника загону роботи з персоналом. Основною картиною в нас виникла атомна електростанція з надписом «Перший державний пожежний рятувальний загін», так як ми охороняємо атомну електростанцію, зображений автомобіль. Все, що тут ви можете побачити, це завдяки йому. В нього своя особлива техніка. Він вирізає там буквально трафаретики, трикутнички, ромбики, і потім це переносить на саму картину, на стіну. Малюнок, який ви бачите на стіні з державною символікою ДСНС України. Це також робота Краснорєпова Сергія Володимировича. Своїм прикладом він дає зрозуміти і показує молодому поколінню, що ніколи не пізно навчатися в частності творчості. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.